Добрый день! Тут я, Игор. Следуйте тижневий відеопригляд проекту SkyWay. Штевертом по собі йдуть сам видання, покрачуємо праці з дому. Аби сте могли правильніше доставати актуальну інформацію о технології SkyWay. Притоса погодлені усядці, а слідуйте нові справи о проєкті за минулий тиждень. В тому-то удані увидите. Сполучність Unitsky String Technologies докончує вивой нового двірового системи при доправу SkyWay. На телевізному каналі «Білоруська Єдна» відвисилали репортаж з скушовного центру струнової доправи в Маріні Горки. В особному кабінеті суд к диспозиції нової містичної помилки з дисконтом «Єдна аж 100». Сполучність Unitsky String Technologies докончує вивой викладно-посувних двері при возідло SkyWay. О новому системі говорив ведучий канцелярі при аналізу функційних систем Олексій Каханович. Подлі слов інженера, двері поможуть ушетріть місто во внутрі кабіни, а ще віць приспію к безпечній їзді в струнній доправі. За тим та учелом обсягує забудований механізм з више 10 сензорів, які можуть детектувати прикашки при посуні кріділ двері. Наприклад, як в дверях ув'язні ремінок з батогу або кравата, сензори на то вчас зареагують, а двері са отворять. Новий механізм запланує інсталувати до юнібусов на місце обвиклих посувних дверей. Тестування прототипу задачніє по окончанні вивоя. На головному білоруському телевізному каналі «Білоруська Єдна» був відвисілений програм «Цеста є задана» з репортажу з Скушовного центру струнових технологій «Екотехнопарк». Репортери оцінили гнеть три другі доправних простředků SkyWay. Виділи скушки 14 місного юнібусу, а могли сопривести юнікарам по легкій тратівій структурі. Під час їзди репортери зазнаменали погодлі кабіни возідла струнової доправи, яка є вибавлена інформаційним дисплеєм, кліматизацією, а слідувацією камер. Подля модераторки са в такому возідлі цитя АКО в овесмірній лоді. Надачання програму са ускуточнило в літі минулого року. Днес си можете позріти цілий репортаж в отказі під відео. В остатніх місяцях чилили влади о сукромній сполучності господарським визвам. На переконання кризи скупіна сполучності SkyWay приправила інвестиційні понуки Step Up 2020 Єдна. Тераз можете інвестувати до вивою струнової доправи на сплатки або єдноразовий платбу з дисконтом аж єдна куста. Так і то дисконт був при інвесторів к диспозиції в часі, кеть проєкт іще не достав визнамні успіхи. Скушовний центр в Білоруську, а Сполучених Арабських Еміратах, власну виробу з 1000 замісниками, а вище 10 моделів струнової доправи. Днес проєкт приправлений понукнути звичний дисконт тим, які хочуть підпорити стабільний розвій SkyWay. Нові інвестиційні понуки можете вивчити до 30 юня. Подробні підмінки акції знайдете в відказі під відео. То були всі справи тижня. Підписуйтеся на обзір нашого каналу, аби ви не примешкали далі видання. З вами був Ігор Луцевич. До відання, а на складному.